вітання усім, хто зараз з нами. Як проходить дистанційне навчання в освітніх закладах області, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною начальниця управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. Вітаю вас. Вітаю. Переглянемо відеоматеріал моєї колеги Анжели Шови, потім повернемося. Марія Кого – третьокурсниця Тернопільського технічного університету. Навчається на факультеті комп'ютерно-інформаційних систем та програмної інженерії. Дівчина мешкає у гуртожитку. Через оголошений карантин навчається дистанційно. Вважаю, що перевагами дистанційного навчання є мобільність, зручність, а також доступність до всіх предметних матеріалів. Недоліками такого навчання є нестача практичних навичок та сильної мотивації. Про переваги навчання онлайн говорить студент цього ж факультету Володимир Волоський. Один з плюсів дистанційного навчання – те, що мені не потрібно переходити з аудиторії в аудиторію. Також зменшується ризик заразитись коронавірусом. Юрій Скоренький, завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету, проводить дистанційне навчання з першокурсниками, які навчаються за спеціальністю комп'ютерні технології та автоматизація. У навчанні беруть участь 16 студентів із 17. Серед недоліків такої форми навчання Юрій Скоренький називає один. Відсутність безпосереднього контакту – це є доволі складна в психологічному аспекті особливість, оскільки студент повинен вже проявляти високу мотивованість. Немає, біля нього немає вчителя, який дивиться йому в очі. Звичайно, для цього необхідно спочатку встановити такий особистий контакт, і коли ці студенти чують мій голос, вони вже, скажімо так, без зображення від веб-камери, вони вже мене собі уявляють і працюють так, ніби це вже їм потрібно, оскільки це дійсно їм потрібно. Звичайно, коли ми повернемося, коли студенти повернуться в аудиторії і в лабораторії, то ми надолужимо там, де необхідна безпосередня компетенція, де вміння необхідно розвивати руками. Бо коли перед вами є промисловий зразок чи установка, от як цей 3D-принтер, наприклад, можна скільки завгодно показувати його зображення, але оцих навичок, цієї пам'яті механічної, її розвинути тільки дистанційними засобами неможливо. У Тернопільському технічному університеті навчаються 5 тисяч студентів. З них понад 3 тисячі навчаються стаціонарно. За словами ректора університету Петра Яснія, дистанційну форму навчання практикують близько 18 років. Всі студенти заочної форми навчання, вони переведені на дистанційну форму. Студенти очної форми навчання навчаються, використовуючи електронні форми навчання. Тобто в нас є весь навчальний контент розміщений на платформі iTutor. Всі лекції розміщені, всі практичні заняття, а також методички до лабораторних робіт розміщені на цій платформі. Заступниця начальниці обласного управління освіти та науки Ганна Зварич показує наказ про призупинення навчального процесу у школах області. Це означає, що на основі нашого наказу директор закладу освіти має видати свій наказ, в якому прописати, як буде організований освітній процес в кожному класі чи до вчителів-предметників, також як буде проводитися вихід на роботу педагогічних працівників, технічних працівників, бо це з цим зв'язана оплата праці. Враховуючи ситуацію, яка склалася з карантином, для того, щоб учні були зайняті і все-таки виконували поставлені домашні завдання, батьки, як учасники освітнього процесу, теж зобов'язані контролювати і своїх дітей, і також педагогів. В українській гімназії Тернополя вчителі сьогодні створили групу у Вайбері, через яку школярі отримуватимуть завдання на період карантину. Вчителі-предметники вже поступово закидають завдання, які дітки мають опрацювати за час карантину. Це завдання всі посильні, які можна виконати самостійно, бо весь важкий матеріал, всі такі більш складніші завдання будуть вирішуватися, коли дітки повернуться до закладів освіти. Діти мають можливість спілкуватися з вчителем або групою Viber, або сторінками у Фейсбуці, або вчитель лишив свою електронну адресу і можуть спілкуватися, вчитель буде надавати консультації або робити якісь поправки, або показувати зразки розв'язування того чи іншого завдання. П'ятикласник гімназії Ростислав Заєць отримав завдання через Viber з української мови.
З української мови нам на цілих 3 тижні задали 10 вправ. Я вирішив робити 2 вправи в день, я так їх і швидше зроблю, і в мене залишиться час на інші уроки і на вільний час. Отже, розкажіть більше, що означає карантин для загальноосвітніх навчальних закладів, чи обов'язковим є дистанційне навчання? Якщо ми будемо говорити взагалі про карантин, то хочу сказати, що питання дистанційної форми навчання стосується не тільки загальноосвітніх навчальних закладів, а стосується і закладів професійної освіти та вищих навчальних закладів 1, 2 та 3, 4 рівнів акредитації. Якщо говоритимемо саме про загальноосвітню складову, адже тут найбільш актуальніше питання, бо старші класи готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, і вперше переживають батьки, як їхні діти під час карантину, який від аж 3 тижні триватиме, чи вони будуть мати успішні результати у тих знаннях, чи у тих темах, які вони пропустять, і чи вони зможуть здати зовнішнє незалежне оцінювання. Перше хочу сказати, це те, що на території України чи навіть Тернопільської області 3-тижневі канікули не вперше. Тобто карантин у нас не вперше, адже ми знаємо попередні роки, у нас були інші штампи грипу, і діти також йшли на вимушені канікули. Також хочу зазначити, де неодноразово говориться про те, що ці 3-тижневі канікули включають 1 тиждень канікулярний. Тобто, якщо ми говоритимо загалом, це 2 тижні навчального процесу, де є теми, які потрібно освоїти. Хочу зазначити, що навіть переглянувши сюжет даний, так, ми бачимо, що найлегше – це вищим навчальним закладам. Вони мають відповідні системи, які давно використовують в дистанційному навчанні. І для них йти на такі вимушені канікули немає ніякої проблеми. Що стосується закладів загальносередньої освіти, то великі навчальні заклади переважно мають такі системи. В першу чергу це Viber, де мають батьківські групи, можуть мати і учнівські групи. Тобто, коли класний керівник має групу створену своїми учнями, і вони між собою спілкуються. Кожен вчитель, який переживає за своїх дітей, а саме ми говоримо за 11 клас, якому потрібно готуватися, вчителі можуть записувати уроки і саме в цю мережу їх скидати, і учні можуть переглядати. Хочу зазначити, чим навіть краще, коли діти переглядають такий урок. Вони можуть його переглянути декілька разів, і те, що вони не зрозуміли, переглянувши один раз, другий раз, можуть цей матеріал засвоїти набагато краще. Навіть я вам можу говорити і про те, що є навчальні заклади, які працюють дистанційно, і діти навчаються на дистанційній формі навчання за рахунок того, що вони мають якісь свої предмети, які більш успішніші, наприклад, в спорті, так? І вони захоплені спортом і дистанційно навчаються. Це не заборонено, і, власне, вчителі працюють в таких онлайн-уроках. Тому міста обласного значення, райони такої проблеми не мають. Найбільша проблема, насправді, ми маємо всі розуміти, виникає в сільській місцевості, де більша частина вчителів не готові записувати уроки, і діти фактично перебувають в канікулярний період. Тому Інститутом післядипломної освіти на сьогоднішній час, тобто я можу сказати, десь на кінець понеділка будуть підготовлені певні методичні рекомендації щодо ущільнення уроків, тобто ті теми, які можна, щодо ущільнення програми, точніше, ті теми, які можна об'єднати, які можна ущільнити і провести в один урок, будуть надані такі рекомендації. Разом з тим будуть і надані рекомендації до тих тем, які ущільнювати не можна. І вони мають проведені бути відповідно так, як записано в навчальному плані. Також Інститут післядипломної освіти готує повний список онлайн-ресурсів, які надають послуги саме різних уроків. І діти самостійно
зможуть переглядати. Хочу зазначити, що такий список буде і на сайті управління освіти, і на сайті обласної державної адміністрації. І усі відділи освіти отримають такий список онлайн-ресурсів, які вони зобов'язані довести до кожного навчального закладу. І зрозуміло, що керівник кожного навчального закладу довести до кожного працівника. А чи буде якось відстежуватися, чи вчителі проводять дистанційне навчання? Ви знаєте, я вам скажу чесно, напевно, що тут дуже відстежувати не потрібно, адже батьки на сьогоднішній час є дуже активні і самі повідомлять, де у якому навчальному закладі взагалі не проводиться будь-яка робота щодо навчального процесу. Адже ми маємо розуміти, що відповідно до своєї роботи вчителі отримують заробітну плату. Якщо вчитель відповідально віднісся до дистанційного навчання і розуміння того, що діти мають отримувати певний матеріал, зрозуміло, він свою роботу буде виконувати. І в першу чергу такий вчитель мав би отримати заробітну плату у повному окладі, так? Таку, як він отримує під час навчального процесу. Адже ми знаємо, що під час таких карантинних дій педагогічні працівники отримували 2/3 заробітної плати. Якщо вчитель на сьогоднішній час буде проводити усі уроки, зрозуміло, що йому зобов'язані оплатити заробітну плату у повному обсязі. Тобто буде оплачена зарплата в повному обсязі відповідно впродовж цього карантину? Так, звичайно. Так, якщо вчитель проводить дистанційні уроки, так, знімає ці уроки, передає в різних онлайн-форматах, щоб діти навчалися, тут запитань до даного педагогічного працівника не буде. І потім відпрацювання не заплановано, якщо проходить дистанційне навчання? Якщо вчителі відповідально віднеслися до даного процесу, то зрозуміло, що відпрацювань як таких не буде. І педагогічні працівники приходитимуть на роботу як у звичному режимі, так. А чи будуть проведені відповідні роботи, що стосуються гігієнічно-санітарного плану? Наскільки це зараз охоплено увагою? Ви знаєте, що на цьому питанні найбільше ми наголошували, і один із пунктів наказу управління освіти і науки, і також протокольного доручення обласної комісії ТЕБ-ТНС було вказано про те, щоб усі навчальні заклади якомога більше мали у своїх закладах саме гігієнічні засоби щодо, скажімо, рук, так? Адже не усі діти можуть бігати до туалету мити руки, а саме дезінфікуючі засоби для рук мають бути в кожному класі. Відповідальність до того, що вологе прибирання має бути не тільки в кінці уроків, коли прийшли і помили підлогу, а вологе прибирання мало би бути кожної перерви, якщо вже відбуватиметься навчальний процес. І зрозуміло, що провітрювання класних кімнат – це обов'язкове. Сьогодні навіть чула таку інформацію, певні регіони не ввели карантину, і що навчання відбуватиметься в одному класі, і вони не будуть переходити з класу в клас. Тобто ми маємо розуміти, що якщо учні протягом цілого дня перебувають в одному приміщенні, не змінюючи його, це найбільша катастрофа поширення будь-яких вірусів. Адже будь-які гігієнічні засоби, які би ви не використовували, на жаль, вони так діяти не будуть. Як щодо термінів проведення пробного ЗНО, чи будуть вони змінені? Так, звичайно, пробне ЗНО для всіх бажаючих, які записалися, буде змінено. І рекомендації є провести саме пробне ЗНО у квітні місяці. Але ми також маємо розуміти і те, що планово карантин наш має закінчитися 3 квітня, тобто включно, а з 4 квітня у нас розпочинається навчальний процес. Але, як кажуть, час побачить. Якщо наші люди усвідомлять про те, що потрібно використовувати усі можливості для того, щоб дане вірусне захворювання не розповсюджувалося, то, я думаю, у нас буде все гаразд. Учора Харків був єдиним обласним центром в Україні, де школярі прийшли на уроки, як проходили заняття у перший день загальнодержавного карантину. Я буду підходити до кожного, прислоняти до лоба. У кого є волосся, чолка, ті піднімають її. Урок біології в 7 класі 11-ї школи починається з огляду медсестри. Учням міряють температуру.
на відстані 1.5 сантиметра від шкіри, і його не потрібно після кожної дитини обробляти. Наталя Вінниченко протягом дня обходить 34 кабінети. У школі один безконтактний термометр з інфрачервоним променем. Купували його власним коштом. Це близько 1000 гривень. Вінниченко каже, температура в школярів в нормі. На один клас десь хвилин 15-20 іде. Ручки дверей, поверхні, столів, парт, підвіконників, сама підлога, панелі. Все це обробляється десь розчином. Кабінетна система у старших та середніх класах скасована. Приміщення обробляють тричі – до занять, на великій перерві та після уроків. У коридорах познімали штори. А ось кабінет першого класу. Вчителька Галина Сищук каже, відсутні 5 учнів за сімейними обставинами. Рідке мило, в нас є серветки. Помити ручки дітки можуть у загальному туалеті на першому класі. Якщо ви бачите, зараз у нас перерва, але дітки знаходяться у кабінеті. Дивіться, давайте ми з вами зараз зробимо ось тут. Ну, в школі такого нема, всплесків захворювання, ну, всі здорові, чого їх залишати. Коли він у школі, ми знаємо, що у нього є заняття. Де він? Там ще й група подовженого дня. Ми знаємо, що він зайнятий, а коли вдома сам, завжди думає, що він там робить. У школі навчається понад 1000 дітей. Батьки 5 учнів з початкових класів написали заяву, що навчатимуться вдома, каже директорка Світлана Проценко. Якщо закривати школи, то куди діти діточок першого, другого, третього класу. Та й у нас у жодної мірі немає впевненості 100%, що навіть якщо підлітки залишаться вдома, не будуть ходити до школи, то вони будуть вдома і тим самим припиниться спілкування. Відранку працюють у Харкові і дитячі садочки. Я б, напевно, не водила. Бо на роботу потрібно ходити. Не боїмося, дітки, тьфу-тьфу, усі здорові. О 8:20 залишаємо на подвір'ї з вихователькою. До групи просять не заходити батьків. У середу Кабінет міністрів затвердив постанову про 3-тижневий карантин у навчальних закладах. Міський голова Харкова заявив, навчання в місті не скасують. За бажанням батьки можуть лишити дітей вдома. Сьогодні до шкіл не прийшли 15% учнів, до дитсадків – майже 40%. Чому не дотрималися постанови уряду, очільниця департаменту освіти Харкова Ольга Деменко пояснює так. На жаль, постанова Кабінету міністрів вийшла вчора пізно ввечері. І ми не мали фізичної можливості організувати всі заходи. Крім того, ми одержали ще до того листа міністерства, який написав ряд рекомендацій. Ми будемо працювати так, щоб все було в законодавчому полі. За словами Деменко, карантин можуть запровадити керівники приватних навчальних закладів. Зараз працюють усі. Отже, на Харківщині навчальні заклади продовжили працювати у звичному режимі. Як оцінюєте потребу у карантині у Тернопільській області? Я думаю, що будь-які державні вказівки або урядові вказівки виконавчі органи влади зобов'язані виконувати. Коли б не пройшло таке рішення, чи зранку, чи в обід, чи ввечері. Для того є, зрозуміло, що виконавча ланка на рівні кожних областей, для того, щоб відповідно у визначений термін реагувати і приймати відповідні рішення. Чи готові на Тернопільщині допомогти хворим коронавірусною інфекцією, почуємо у коментарі. У нас фактично кожного дня у нас є випадки, коли у нас є підозра, що людина може бути носієм даного збудника чи хвора. От, і ми проводимо ті чи інші кроки. Якщо виявляється хворий, значить ми його... Є від'ємні тести А і Б грипу, є в нас 2 бригади екстреної медичної допомоги, які доставляють хворого в буксоване приміщення 2 лікувальних закладів. Значить, у нас визначено лікувальний заклад для дорослого населення, це лікарня швидкої допомоги, інфекційне відділення міста Тернополя на 50 ліжок і дитяча міська лікарня, інфекційне відділення на 50 ліжок для дитячого населення. Крім цього, ми також задіяли всі інфекційні стаціонари наших районних лікарень і боксовані приміщення. І в тому числі вчора відбулася
десь додатково вказівка нашого управління охорони здоров'я про те, щоб ми ті відділення, які десь у нас сьогодні на консервації, також щоб провели повністю, значить, їх відновили для того, щоб ми були готові для надання медичної допомоги. Після того, якщо виявляється, що людина є після того, щоб лабораторний центр, після обстежень, виявляється, що людина є коронавірусна інфекція, так? Далі проводяться слідчі дії. Людина, значить, лікується в буксованому приміщенні тих лікувальних закладів, про які я сказав, і відповідно надає медичну допомогу згідно протоколів, згідно алгоритмів надання медичної допомоги. Хочу сказати про те, що сьогодні у нас на ізоляції, для ми дуже велику роль сьогодні ставимо на самоізоляції, бо ізоляції вдома. Це людина, яка приїжджає з-за кордону, незалежно від того, чи це Італія, Польща, Німеччина, Франція. Ми обов'язково розказуємо про те, що варто було би бути в ізоляції не менше 14 днів. Тому багато сьогодні, у нас є 13 людей на самоізоляції, тому що вони приїхали з зони, де є, скажімо так, поширення даного захворювання. Якою загалом є небезпека, як ви оцінюєте поширення інфекції серед студентів, школярів? Враховуючи закриття шкіл. Ну, відверто кажучи, я не медик, я не готова про це говорити. Але якщо ми говоритимо про вищі навчальні заклади, ми знаємо прекрасно, що на території Тернопільської області навчаються не тільки діти з України. Багато дітей у наших навчальних вищих навчальних закладів навчається з інших країн. І, направду, цих студентів є багато. Тому ми не готові говорити про те, чи вони відвідували протягом вихідних свою країну і в понеділок приїхали, чи у них в сім'ї усе гаразд і ніхто не хворий на будь-які там респіраторні захворювання. Тому десь треба ці моменти враховувати. Знаю, що вищі ще навчальні заклади ще раніше на це прореагували і просили саме закордонних студентів не виїжджати додому, а перебувати уже на території міста Тернополя. І якщо вони їм необхідно було якусь передачу, то щоб рідні передавали саме сюди. Що стосується закладів загальносередньої освіти, я вже сьогодні вам і говорила про те, що даний вірус не передається від дитини до дорослого, тут такої небезпеки в принципі немає. Але цей вірус передається від дорослого до дитини. І зрозуміло, що батьки, які спілкуються з великою кількістю людей, відповідно до тої чи іншої діяльності, якою вони займаються, зрозуміло, що дитина буде носієм такого вірусу. Які є правила, можливо, рекомендації щодо поведінки для дітей і також для студентів у період карантину? Ви знаєте, Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я розробило спільно такі рекомендації для батьків і для дітей. В першу чергу ми маємо розуміти, що коли відбувається карантин, батьки зобов'язані нагадувати своїм дітям, навіть якщо вони самі перебувають вдома і мають бажання вийти на вулицю і бачать десь серед оточуючих, які там чхають чи кашляють, в першу чергу триматися від таких людей на відстані. Разом з тим, коли вони приходять з вулиці, це обов'язково мити руки. Разом з тим, діти мають усвідомити, що це захворювання є небезпечне і що їм самим потрібно до цього відноситися відповідально. І все ж таки ми вже дещо зазначали про дистанційне навчання. Чи можете спрогнозувати, чи можуть бути наслідки від таких вимушених канікул в успішності учнів? Ну, ще раз можу наголосити про те, що це не перші канікули довготривалі такі. І аналізуючи по попередніх роках, коли також було зовнішнє незалежне оцінювання, і коли були місячні такі карантини, ми не можемо говорити про те, що успішність дітей, які здавали зовнішнє незалежне оцінювання, було якесь гірше. Можливо, не було стільки 200 бальників, яких ми, наприклад, мали минулого року, так? Але разом з тим, протягом декількох років ми мали там 5-4 200-бальників, які хоча б з одного предмету мали 200 балів. Тобто, говорити, що карантин впливає на те, що діти отримують якісь менші знання,
можу говорити про те, що точно не впливає на здачу зовнішнього незалежного оцінювання. Навіть якщо учень десь не засвоїв добре одного матеріалу, то він точно буде знати той чи інший матеріал, який він вивчав попередньо, і зрозуміло, що він знову здасть успішно. Чи не будуть заборонені приватні уроки, а також приватні школи чи школи іноземних мов, до прикладу? Якщо ми говоритимо про приватні уроки, це індивідуальна, скажімо, форма навчання, бо навіть можу сказати, ті діти, які перебувають на індивідуальній формі навчання, вони з ними можуть і надалі вчителі працювати, бо це є обмежене середовище, діти перебувають вдома, і вчитель, який знає, що він здоровий, спокійно може йти до такої дитини і з нею займатися. Тобто діти, які перебувають на індивідуальному навчанні, навчаються. Тобто, інший момент, який сьогодні дуже актуальний, я десь трішки, може, перейду, це приватні уроки танців, і там, де, скажімо, є скупчення дітей. Маємо розуміти, якщо такі уроки проводяться на території навчальних закладів, керівник даного навчального закладу безпосередньо несе відповідальність щодо проведення цих приватних уроків. Поясню чому, тому що в урядовій постанові чітко написано, що діє заборона відвідування навчальних закладів і проведення будь-яких заходів у цих приміщеннях. Тобто, якщо спортивний зал чи музичний зал здається в оренду, і директор навчального закладу погоджується, щоб ці уроки проводилися, він несе безпосередню персональну відповідальність. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися із начальницею управління освіти і науки облдержадміністрації Ольгою Хомою. До зустрічі в ефірі.